знаєте, в промзонах, на заводах, можливо, колись бачили в своєму житті, двері, котрі на рельсах, бо вони такі сталеві, дуже такі товсті. От ті двері, їх просто вирвало як шмат паперу, отак от. Відлетіли від стіни. Я ще в той момент своєму другу спас життя, врятував. Як це трапилося? Приліг відпочивати, і в цей момент, коли він тільки ліг на кровать, трапився вибух, і уламками йому посікло всю руку і тулуб в цій ділянці. Там шматків м'язів не було. То навіть настільки мощний вибух був, що повиривало шматки м'яса. Ян Август Данілко, боєць 12-ї бригади Азов, 27 років. Доєднався до підрозділу у 22-му році. Після боїв за Маріуполь провів у російському полоні 3 роки. Пережив теракт у Оленівці, де зазнав важких поранень і втратив ногу та око. Лікували Августа у Донецькій лікарні. Згодом повернули в Оленівку. Далі відправили у СІЗО номер 2 Таганрогу. Після цього у СІЗО міста Кізел Пермського краю. Повернувся в Україну під час обміну 10 червня 2025 року. Де теракт трапився не барак, це був промзона. Це взагалі був чи столярний цех, казали, щось таке майстерня була. Тобто вони її облаштували вже під барак, де ми могли б знаходитися. Там кроваті ці панцирні привезли. Тобто, взагалі там не повинно було знаходитися хтось, щоб там спати або ще щось. Краще, ніж в підвалах Азовсталі, але тюрма. Причому вона ж була законсервована. Тобто там, щоб ви розуміли, вбиральня в нас з'явилася тільки аж місяць, мабуть, часу. Це коли вони цю яму. І то, хто яму робив, ми ж самі робили яму. Нам дали лопату. А до цього як? Був люк, каналізація в прогулочному дворику. І всі в той люк робили свої справи. Тобто, за санітарію там можна розуміти, що мова не йшла. Тобто мухи, все дуже печально, якщо так. Коли стався теракт, вас когось переміщали, когось переселяли? Як це було? Пам'ятаєте той день? Справа була в тому, що дуже здивувалися, чому по алфавіту і там якось вибірково. Там кожний п'ятий, я так порахував з хлопцями, там кожний четвертий, кожний п'ятий з брака і тільки Азов. Тобто якось дивно, що тільки Азов і якось так вибірково по списку пройшлися. Видвели, вишикували перед цими воротами всередину приміщення. Прийшов же ж цей, спочатку це все, що я казав, насторожило, а потім головний їх цей начальник прийшов і він довго вигадував, що ж сказати, чому ми тут. І почав там щось. Ви тут, щоб, може поліпшити ваші умови. Тобто, взагалі, аргументація ні о чому. І, хлопці там же ж як? А хто ж скаже, що ти там додому зараз поїдеш, то це спеціально вибрали людей, хто поїде зараз. Якось оптимізм був в них. Багато хто думав, що, до речі, що буде обмін. Я ж кажу, що це ж, ти ж як, себе там і на краще сподіваєшся, і щоб не накручувати себе там на погане. Ти ж там, зараз на обмін, це щоб потім нас не шукати, а тут вже нас приготували, щоб зразу під'їхати і одразу грузити, щоб потім не збирати знову. Я щось не дуже в це вірив, бо якось дуже, що так підозріло було. А потім вже ж вночі, і все як завжди було, тобто там прийом їжі, бит, казали налагоджувати, тобто все як завжди було. Ви спали тоді?
Ну, хто спав, я зі своїм там другом проснулися, бо вони ж імітацію зробили, що це начебто приходи Угу. з української сторони. А, Тому ми попрокидалися. Якщо дивитися, що там дуже багато хлопців загинуло, і я був поряд з епіцентром. Ну, я вважаю, що я прям дуже везунчик. Я ж казав, що я з цим з бандажом був. Ну, потім вже не з бандажом, це перебінтований. Тобто я з себе зняв бінт, скрутив цю, типа, в шнурок, буду так казати, і сам собі почав перетискати, там намагатися. Ну, тобто, Ногу настільки відірвали вже. відразу. Ні, до речі, її б можна було врятувати. В мене було ця кістка, осколкове поранення в кістку. Тобто, якщо поставити цей апарат фіксації кістки, і прооперувати, можна було б врятувати. Вони дуже довго не надавали медичної допомоги. Я з турникетом знаходився годин 9, поки до лікарні доставили. Ну, тобто, я коли так спілкувався з лікарем, котрий це робив все, він каже, ну, тут або тебе рятувати, або ногу рятувати. Тут не ті умови, щоб займатися ногою. Тому ось так. Бо там дуже під питанням вже було, бо все ж таки вже і цей трупний яд пішов вже ж від того, що кровопостачання не було 9 годин, тобто могло бути зараження. Якщо б відразу, ну вони ж, ми так розуміємо, вони дуже довго не знали, що з нами робити, бо вони, мабуть, прорахувалися, гадали, що ми повинні там всі загинути, але залишилися живі. Ну і уявіть, вибух дуже сильний, все палає, і не всі ж одразу загинули. Ну, ті, хто були прямо в епіцентрі, я сподіваюся, що вони не мучилися, хлопці. Що там просто багато хто як там спали, там знаходилися в такій позі, так вони і залишилися. Про поранення, які ви отримали під час цього теракту? Нога? Багато осколків по тулубу, по кінцівках. Є те, що дістали, те, що вже не будуть діставати. Ну, нога зрозуміла, поранення в око. Око спочатку зберегли, але потім атрофія м'язів пішла. Ну і треба було видаляти око. Око вже видаляли в Україні. Хлопці нас виносили аж під адмінбудівлю, і потім вони аж почали вибігати, цей тюремний спецназ. І почали... Виносити, хто почав виносити? Хлопці, ті, хто більш-менш могли пересуватися. Тобто ті, які були теж з вами? Так. І вони ж почали стріляти над головами і шумосвітові оці гранати кидати в нас. Ну і казати, щоб всі полягали обличчям в цей в асфальт. Ну і щоб всі з трави виходили, щоб на асфальті всі були, бо темрява ж, нічого вони ж не бачать, де хто. І щоб було кожного можна було побачити, казали, щоб на асфальт лягали. Ну і отак от година часу, я точно не скажу, плюс-мінус, пускай буде година часу, гаяли час на оці всі маніпуляції, бо вони були в шоці, що з нами робити. Що з загиблими робили? Ті, хто одразу, я так розумію, то їх ж потім вже на ранок, я так розумів, поскладали, коли все відфотали. А було ж багато тих, хто загинув, що їм допомогу не надавали. Ну, от, наприклад, мене в першій партії відвозили на цьому КАМАЗі. Ми під'їжджаємо, відкривають же ж борт, а там один чи два хлопці просто от при мені, коли вже вигружали. Я читала, що двоє загинули. Просто від'їхали. А чому? Бо от згаяли час. Тобто, якщо там на годинку, хоча б, я не кажу там на 3 годинки, на 4 годинки, хоча б на годинку раніше приїхали б, то я гадаю, що можна було б рятувати. Що з вами робили в лікарні? Та що?
Прооперували, 10 діб в реанімації провів, бо дуже важкий стан був. І знову ж таки, я отак от лежачи в потолок дивився, бо контузія, все паморочиться. І якщо я там хоч якось почну повертатися, в мене зразу рвота. Ну, тобто, таке не дуже стан був. Щоб ви розуміли, я вже на 3-й день офіційно був виписаний з лікарні. Тобто я там був от цей весь час, я навіть не знаю. Я начебто є, а начебто мене немає. В такому стані я був. І дякувати, що були лікарі, котрі від себе допомагали. А чому допомагали від себе? До речі, це таке ж питання дуже цікаве, котре я для себе відкрив, знаходячись в Донецьку, і що зі мною лікарі, ну, цей персонал медичний працював. Насправді дуже багато людей, котрі там, вони підтримують Україну і, ну, так, пошепки там, розмовляючи там з нами, казали, що ми чекаємо, коли Україна повернеться і звільнить нас. Бо, ну, дуже ж багато хто залишився, бо по принципу, ну, в мене тут там родичі, дім, я не можу залишити. Але вони, ну, зовсім не підтримують той режим, котрий там з'явився. І за того, що вони лояльні до нас, до українських військових, вони нам допомагали. Бо там хлопчики вищі по наші. З другом був в палаті, він україномовний. Був, ну, ще до повномасштабної. І він випадково, а там же ж як, ну, української ж мови не можна використовувати, бо могли б почути і мог би отримати потім за це. І він щось випадково почав українською розмовляти на автоматі. І він іспугався, типа, ой, вибачаюсь, я типа випадково. А вона каже, відповідає, починає на українській і каже, нічого, я залюбки з вами порозмовляю українською мовою, бо я вже 100 років не чула і не розмовляла українською мовою. Ну і також ж розмовляли, що були обставини, що вона залишилася, але вона також там, цей медпрацівник чекає. Я знайшла ваше відео. Мені здається, це з реанімації. До вас одразу запустили російських, так, називаємо, це журналістами. було дуже... Я навіть не знаю, як сказати. Я просто розповім. Це на 2-й день після операції я був під уколами. Ну, Та і, ще з трубкою цією. ну, та, звичайно, уколи наркотичного характеру, бо щоб не було цього фантомних болей. Ну, тобто, просто толпа журналістів, скажімо так, заходять в палату, і вони ж, не церемонячись, починають же ж і провокативні питання задавати, і там чуть ли не «та ти там такий-сякий». Вам важко там речення було зв'язати. Ну, навіть. по-перше, контузія під уколом, розгубився, бо така толпа всіх стоїть. По-друге, там же ж стояли, це журналісти ж, типу, знімали вони ж попереду, а ззаді ще стоять дядьки в балаклавах з автоматами. І ти розумієш, що зараз від того, що ти скажеш, буде залежати, чи взагалі, ну, лікувати тебе будуть і взагалі чи виживеш ти. Ну, я як міг, я тоді намагався, щоб і, ну, свою державу не якось там не образити, м'яко кажучи, щоб по дих дудку, як то кажуть, також не танцювати. І якось так, щоб і вони дуже погано не відреагували на те, що я скажу. Якось так намагався. Не змушували щось сказати? Змушувати ні, але вони так дуже мастерськи підводили під те, щоб ти щось сказав на їх користь. Ну, я все рівно намагався триматися, щоб не попасти під цей вплив, щоб не сказати те, що вони хочуть.
Бо я ж кажу, що тут і як би розумієш, що зараз життя залежить від того, бо зараз оці дядьки, що ну, журналісти, звичайно, що вони там, що вони ж не можуть підійти і сказати все, там відключіть його від апаратів, він нам не сподобався. Але там стояли дядьки ж ззаді, всі в балаклавах зі зброєю. Ну, тобто, от вони могли сказати щось. І трошечки, ну і плюс важко було взагалі речення зібрати, бо контузія під препаратами, взагалі на наступний день після реанімації. Я тільки прокинувся, а вони вже залітають в палату. Потім перевезли на 15-й шпиталь, це Предмістя Донецька. Там шпиталь для військовополонених був. Там багато дуже наших хлопців, до речі, було. Ну, я маю на увазі до Оленівці, бо були ж важкі з Азовсталі 300, і їх відвозили на 15-й шпиталь. Ну, якусь допомогу надавали. Я знаю, що критично не вистачало знеболювальних. Ну, щоб прям ви жаліли розуміли, вони. мені потрібно були антибіотики, мазі, краплі в око поранене, щоб набряк спадав і решта. Була жіночка, медсестра, котра, ну я ж кажу, за нас дуже сильно була. І вона за свій кошт покупала ліки в аптеці, приносила мені, і знову ж таки, під виглядом, що це там лікар призначив, бо їх ж ці охорона ж перевіряє, ті, хто з полоненими контактує. Ну, в лікарні не катували Кого як? вас? Ну, я типу, приукрашати не збираюся. Мені пощастило, бо ну, що з мене вже візьмеш? З мене взяти вже нічого. А є хлопці, котрих ну, там, шокерами, там щось. Там же ж ще до них там МГБ так зване приходило і допити влаштовувало. Бо поки так зване ДНР не, так скажемо, під'єдналися до законодавства РФ, типа, як вони кажуть, до составу. Угу. Не війшло. Вони ж своє законодавство, типу, свої служби були, і вони багатьом хлопцям взагалі там розстріл планували зробити. Типу там по статтям тероризм, там найомничество. І вони ж приходили в лікарню, катували, щоб там, а ну розповідай там. Бо ну, ФСБ там окремо працювало, а їхні МГБ окремо. Потім ви потрапили знову в Оленівку. Та знову в Оленівку, але вже ненадовго, бо трапився ж очікуваний обмін перший, масштабний. На нього Обмінювали, до речі, важкопоранених. важкопоранених. Мене хотіли поміняти, я вже на сумки сидів. І в останній момент приходить якийсь майор по званню і каже, що так, от по цьому відміну. І мене назад на барак відносять. Ну я тоді ще зрадів, бо у нас був, ми ж не знали, що це обмін, а у нас був слух, що зараз будуть колонію розформовувати, і це типу того, що етапи далі по тюрмах. Я такий, фух, єс. Да, етапи це важко. Так, я такий, все, нікуди не потрібно їхати, а потім же ж ми дізналися, що це обмін все ж таки був. А дізнались причину, чому вас зняли з обміну? Є теорія, знову ж таки, наскільки вона відповідає дійсності, що в них не було медичного транспорту, а те, що хлопці ще й розповідали, як етапували їх до аеродрому, щоб міняти, ну це, м'яко кажучи, взагалі не така приятна історія. І вони не захотіли вошкатися зі мною. Бо їх що там... так були поранені? Важкопоранених якраз? Ну, ампутація тільки в мене була. Там же ж важко поранені, ну, хоч на 2 ногах,
а в мене ще ноги не було. І типу того, що це його саджай, це вигружай, ці моменти, а там же ж як, очі замотали, руки замотали цей пеєром, настукали, поки він сам залазить в КАМАЗ. І все на цьому. А зі мною як? Я ж сам, як вони б того не хотіли, не зможу я сам залізти. І йолочка, як вони саджають, не зможу сидіти так довго. І... Це як? Отак от ноги розставляєш, Угу. саджають по такому ж принципу спереду тебе, хлопця. Угу. І ти йому під руки, отак от, тут же ж перемотано, отак от руки продягаєш. Угу. І він руки згори, і так же ж цепочка така йде. І ви отак от же ж їдете. А сенс? Щоб, ти ж заблокований. В такі неволі. Ці правила конвоїрування. Ти ж ніяк навіть не висмикнеш. Тобто вас ці ялинкою посадили і все, ти нікуди не дінешся. Хто вам допомагав в Оленівці вже, не знаю, там правильно назвати, функціонувати, жити, виживати? Хлопці самі собі допомагали. Самі собі, самі по-своєму, по-інакшому ніяк. Вся сила на цьому, кооперації, на згуртованості. Поробили собі якісь там перев'язки чи ще щось? Загалом ампутація це не так і легко, і після цього... цього... в нас були хлопці, котрі виконували роль лікарів на колонії. І це наші лікарі військові. І були в них медикаменти, ще дозволили забрати ще з Азовсталі. І оце те, що позалишалося, те було в них. І от тим, що є, і допомагали. Знову ж таки, це я ще, бо я дуже важкий був, тому треба було виділяти ресурс на мене. А були ж багато поранених, котрих на місяць взагалі в ДІЗО закрили. В ДІЗО розрахована там камера на скільки? Там на 8, на 5 людей, а їх там 16, 18, 20 людей. Саме більше, що я чув від хлопців, 32 людини в маленькій кімнаті. І це при тому, що всі пекло, і жара плюс скільки там, плюс 35-40 на сонці. А ще ж це ж цей донбаський клімат, там же ж повітря в цих степах стоїть, воно встало і все. І от можете уявити, мало того, що таке віконце, по-друге, повітря стоїть, і пекло плюс 35, плюс 38, і у всіх там рани гноїлися, тобто антисанітарія, і води. Звичайно, Донеччина, немає води. І навіть, вибачаюся за такі подробиці, в туалет вони ходили і не було чим змити. Тобто, і це все там 25, по-різному там від камери залежало. Там в середньому там 20 людей в камері, і така антисанітарія, і жара. Рани не гоїлись? Звичайно, ні. Вони не гоїлися, аж допоки їх не вивели вже на локал, на загальний. Їх повернули. І тоді вже оці ж наші лікарі, вони там, що в них там якісь там мазі або щось там позалишалися, вони почали обробляти. Знеболювальні, як довго ви отримували? Знову ж таки, це все те, що... Доводилось терпіти біль, на яку не давали вам знеболювальні? Доводилося терпіти біль, бо в мене були препарати тільки такі сильні знеболювачі, таблетки. Я, так, якщо до подробиць вдаватися, відмовився від них, коли почав ходити в туалет і бачу, що вже є ознаки, що почки не дуже вивозять всі медикаменти, і вже кров почалася з'являтися. І я відмовився від них, бо нагрузка шалена була. І знову ж таки, не вітамінів, не їсти, нічого ж толком не давали. І як воно буде гоїтися, як організм буде це все переживати.
Тому Знає- довелося терпіти. Ну, згодом. Знаю, що багато де був там стоячий режим, ці правила дельфінчиком і так далі. Як до вас це все застосовувалось чи ні? Враховуючи, що Ну, ви були з ампутацією. десь хлопці виводили, десь казали, типа, ну, я знов ж таки дельфінчикам, але сидячи. Ну, тобто, от я як ну, от зараз сиджу, то тільки ну, повністю це. Просто що не стоячи це робив, бо вони ж також. І чекати, поки мене там на коридорці виведуть, заведуть. Мені ж це швидко потрібно. Після Оленівки у вас був Таганрог. Так, був Таганрог. Прийомка взагалі не сподобалася. Ставлю закладу 0 з 10. Там я дуже сильно отримав на горіхи. Через що вони пояснюються? Чи Просто, просто ну, хочеться? в них така процедура. Це ж все з радянських часів іде. От, обов'язково прийомка, щоб тебе поламати, щоб ти Що з вами зрозумів. робили? Працювали. Просто побили. Завалив стакан, поклали на підлогу в стакані, так званому, і просто руками, ногами. А як тоді Я нога? стільки в голову, напевно, ніколи в житті, навіть коли там спортом займався, стільки в голову не пропускав, скільки в той час, коли прийомка була. Таке. Не дуже приємно було. Як з ногою? Вони намагалися її якось, хоч якось оминути, враховуючи, що у вас ампутація, ну не бити туди. Та байдуже? у них дуже добре бірцаками в голову виходило бити. То, що вони в ногу не лупцювали, це не означає, що, по-перше, що в мене контузії немає, а по-друге, що цей, ну, що цим тяжолим берцем всю в голову. Ну, тобто це ж не дуже приємно. Знаю, що багато з поламаними ребрами виходять. Та в мене був чоловік в камері, до речі, загинув від туберкульозу. Просто згорів. Був в камері чоловік, йому настільки ребра поламали, що ну, там вже йому надали допомогу, бо Ребра ламаються це від того, що вони от б'ють сюди. киянками, дошками якимось, там, ногами. І в нього так зламані були, що в нього цей гематоракс почався, і він почав задихатися, і в нього ребра попробивали. Тобто там не просто зламалися, а вони ж попробували, що кровотеча внутрішня почалася. І ну, йому ці катетери поставили, попробували, щоб спустити ж цей тиск внутрішній. То дуже багато. І от в одному продолі, в одній камері, там, якщо я не помиляюся, 3 чоловіка було. В моєї от один був. Тому як пощастило. В Таганрозі важко. Ну, по-перше, умови. Ну, елементарна умова. За що можна казати, коли в тебе на вечерю 3 картоплини, причому такі гніли, що ти їх просто викидаєш в унітаз. Бо ну, вони воняють. Навіть ну, цей віртухаї, коли йдуть, і ми чуємо розмову, і вони казали, фу, скільки можна її варити, ну, ми вже ходимо, ну, вибачаюся, блюємо від того запаху. А тут тобі її їсти потрібно. Ну, звичайно, там ми її викидали або там щось перебирали, якщо щось їсти не було, там якась крупа там з черв'яками, ці лічинки. Тобто таке, не дуже ти там поїси. А по-друге, там, з приводу умов, от я був в підвальному приміщенні, ну, камера в підвалі. Пліснява така, що в мене алергія на плісняву з'явилася. В мене, ну, я там чихав, сльози, все, що завгодно було від тої плісняви.
Ну і по-друге, мови це перше, а по-друге, постійні допити. Там же ж їм потрібно було свої ж злочини на когось списувати. Ну і показувати, що ось ми там Працює. азовців покарали. І це отак от одна будівля це де камери йдуть, а напроти одразу будівля і окна отак от друг на друга дивляться. Там адмінбудівля, де ці кабінети з допитами, і там постійно отак от перевірка закінчується і починається праця в них. І отак от постійно крики, як катують, ти чуєш. І ти все це чуєш, як з хлопців вибивають щось. Екзекуції постійно проводили. Ну, тобто бити там шокерами або там чимось це ще півбіди, а були навіть такі екзекуції. Ну, от в них улюблена розвага була мопед, вони її називали. Або ця колесо обозріння. Це що вони робили? В них там спортмайданчик був і брусі. Вони що брали? Отак от під ноги. Ну, ти руки просовуєш, тобі надягають наручники. Тобто ти отак от в наручниках продягають отак от цю палку. Угу. І як то, знаєте, як на кострі, на вертель, тільки тебе так беруть і підвішують на оці брусі. Ти отак от, ну начебто, ну що, ну висиш на брусі, на цьому на палиці, ну висиш. Ну це перші там пару хвилин, а потім, ще ж під вагою тіла, під вагою ног в тебе потрошку починають зжиматися ці наручники, прощолкуватися. І вони потрошку зжимають, притискають, і вже сюди в сустави починає тиснути. І плюс вони ще що робили, отак от трошки могли там голову толкнути, щоб ти почав, як чому і кажуть, що колесо обозріння. Вони що починають ж отак от хитатися, і воно ще ж більше починає перетирати, тиснути. І якщо так повисити там 15 хвилин, ти вже і візьмеш на себе, що ти і президента Кеннеді вбив особисто. Ти все, що хочеш, на себе будеш брати. От я знаю, що зараз це буде виглядати як щось на грані фантастики, що якось щось там вигадали десь. Це правдива ця історія. Вони гадали, там були деякі персонажі, котрі, що ми ж типу спецназ, і нас там обучали, вивчали якісь там чуть ли там не бої там монахів Шаолінь там. І вони думали, що до нас близько не можна підходити, що ми зараз якось там цими ногтями, я вже там не пам'ятаю, як вони сказали, що типу там ногтем чи якось так, що ми зараз цим шию вскроємо, що ми там якісь прийоми знаємо. Ну тобто навіть до цього доходило. Не боялися? Ну воно льстіло. Ну, що, ого. Навіть так вміємо, ми таке не знали, що ми таке вміємо. Скільки часу ви в Таганрозі пробули? З вересня 22 по серпень 24, а потім до обміну вже в Кізілі. Там же ж режим, що стояти потрібно І ви добу. стояли? І перші 11 діб я взагалі з хлопцями стояв. І не можна було триматися за щось. Тобто я на одній нозі, 11 діб я взагалі балансував на одній нозі з 6 ранку до 10 вечора. Там вже все боліло, дуже сильно боліло. Пощастило, що приїхала перевірка. А чому приїхала дуже жорстка прийомка, і там же ж партії були, і закатували хлопців на них. І дуже багато було... На прийомці закатували? Так, і дуже багато загинувших було. І вирішили приїхати ж перевірити, бо
Ну, коли там один-два, то вони ще можуть на це очі закрити, а коли там масово, то якось, ну, треба чуть-чуть охолонути їм. Як можуть закотувати на прийомці? Що Та вони робили? давайте так, від просто в тупу з цей перами, ногами, руками забіть. Можуть, от були випадки з шокерами. Всіх же ж сердечна судинна система різна, когось там просто інфаркт трапився і все. Тобто по-різному. У когось там були там якось ці, знаєте, водопроводна ця трубка Мгм. пластикова. Комусь з такою трубкою там дали, там по спині якось не вдало, а в нього там тромб був, відірвався. Тобто, ну, в такому плані. Був чоловік зі мною, позивний, знову ж таки, не буду казати, в нього інсульт. В нього атрофована була, не пам'ятаю, здається, ліва нога. І вони ж йому не вірили, що та ти, типа, брешеш. Типа, все в тебе гаразд. І вони на кожній перевірці, оці так звані віртухаї, вони ці, запальничкою прижигали шкіру йому. Ну, тобто, якщо в нього цей же ж не працює, то він і нічого не відчуває. То запальничкою підпалювали шкіру, то це іголки, ці булавки, голки штрикали в ногу. Типу, перевіряли. І так кожну перевірку. А, в нього ще ж це половина тулуба також занімівше було після інсульта. І там то цю брали, ну, умовно кажучи, там якийсь гвоздь, металевий прут, ну, щось металеве. Цей запальничкою нагрівали і припалювали мочку вуха. Типа, зреагує або ні. Він весь там в шрамах. В шрамах, в опіках. Ну, а там чоловік йому скільки на той час було, там 60 плюс. Він ще в полоні. Так, він ще в полоні. Коли якась перевірка там приїжджає, якісь від організації, то вони швиденько. Я просто не знаю, як правильно сказати. Коли вони відчувають такої, і їхні поговорки, я скажу, коли вони відчувають, що зараз клюне, то вони починають щось там робити. Щось там і лікувати, і все решта робити. Бо зараз хтось приїде. Ну от, наприклад, це такий цирк був. Приїжджає перевірка на Кізіл. Режим же ж стоячий, музика грає, оця пропагандистська 24/7 на всю. Розмовляти не можна. На наступний день перевірка. Ну це ж ми згодом дізналися, що перевірка була. Заходять в кожну камеру, кажуть, все, у вас режим міняється, тепер можна там присісти, книжку читати, там ще щось робити. Все, можна в туалет без команди заходити. Тобто все, команд робити не потрібно, тепер ви всі самостійні. Може такі, ого, Оце щастя. оце поліпшення. Перевірка ввечері на наступний день виїжджає, все повертається назад і вже слышимо по продолу, коли перевірка йде, вже лупцюють ПРами зі словами, що покайфували. Отак у них все і працює. Поки хтось приїжджає, а приїжджають там раз в півроку в рік, тоді вони щось починають робити. Про туберкульоз хотіла б поговорити. По яких це колоніях було? Ну, саме таке, Чи щось вони робили для цього, аби це все зупинити? ну, трошки краще там, ну, знову ж таки, де я був, трошки краще просто годували. Трошечки краще, типу, виписували там дієту їм і все. Якщо б лікували, то, по-перше, б стільки захворювань на туберкульоз не було б. А по-друге, дуже багато ж ті, хто погрів від туберкульозу на очах. Просто от є людина і немає людини. На якій з колоній туберкульозу було найбільше?
Ну, саме така і серед полонених, і вже от, про неї кажуть і вже в Україні. Волгоградська область, Камишин. Населений пункт Камишин. Там каже, кожен, напевно, третій там з туберкульозом. Я скільки хлопців знаю, наших, котрі там поміняли, всі звідти туберкульозом. Там, напевно, там і одиницям пощастило, що вони не захворіли. Я на допит ходив до слідчого комітету. Ну, якщо ти працюєш в цій структурі, що ти слідчий цього комітету. І вони собі дозволяли так от сидиш на допиті, заходить в кабінет до цього слідака інакший слідак і каже: ви сьогодні обідали? Обідали? Ні, не обідав. Ну, ходімо пообідаємо. Вони ж виходять, слышиш тільки за дверми цок, він заходить, закусує якимось там цим часником або цибулю, від нього перегар вже в переміжку з цибулею або чесноком, і ти сидиш і на допиті з держслужбовцем. Це що, це рівень? І так всі. Тому я надивився як в них все влаштовано, як працює, і що вони з себе. Я не хочу жити в такій країні, не хочу я взагалі. Я навіть боюся, щоб опинитися під владою тут такої країни. Що вам допомагало триматися в тих умовах? По-перше, позитивне мислення. В тому місці позитивне мислення? А що робити? По-друге, дурному не скучно й самому. От приклад, Кізіл. Я там казав, що не можна розмовляти, камери в камерах, тобто за тобою 24/7 дивляться. За те, що ти розмовляєш, ти просто відкроють відчинять камеру і відлупцюють всіх. В мене, наприклад, руки постійно сині були, то вони по рукам мені били цими киянками. Це просто як один із прикладів. З цивільним, а він цивільний з Мелітополя, по першому фаху він філолог з англійської і німецької мови. То я вивчив німецьку мову. Ти ж сидиш і ти чим-то ж корисним себе зайняти потрібно. Ти ж для того не просто, щоб сидіти тут і не знаю. Навіть не можу так слово підібрати швидко. А в мене хлопець був зі мною в камері, він взагалі вивчив поему на пам'ять. Тобто, і ці стихи потім декламірували. Немає неможливого. Все в вашій голові. В багатьох цих колоніях російських заставляли вчити російський гімн. Так. В Кізілі 7 разів, 7, потім 8 під кінець мого перебування. Там підняли з 7 до 8 разів на день, співали гімн Росії. І знову ж таки потім годинка на вивчення всяких стишків. Там саме такий популярний стишок у полонених. Що у всіх там, в залежності від колонії, СІЗО, там різні можуть бути стишки, але є один, котрий на всіх колоніях. Простіть, у нас родні росіяни. Тобто там до такого абсурду вже в тому стишки зробили, що ти маєш розповідати, як ти вибачаєшся перед ними. Що, ви не со старшим братом остались, ви нас предали. Це от в них така риторика. То вона ж як хотіла, щоб зламати нас. Якщо я вийшов би і зараз сказав би, що от мене зламали, я там щось згаяв час, щось там втратив,
то це можна сказати, що вони перемогли, вони зробили своє. Тому я вважаю, що по цим двом причинам я не згаяв час, нічого там не змарнував. Мінусів принаймні ніяких не було. Які ще правила були в цьому кізілі? Ну, основні я так назвав, що все по команді, там централізоване це радіо було, що по команді все робилося, пересуватися ти не міг, розмовляти не міг, музика оця 24/7, потім ще щось. От мені пощастило, я от вийшов через 3 роки. Зараз вже 5-й рік полону пішов у хлопців. Інколи були моторошні думки, бо коли ти там дізнавався, що того закатували. Все ж таки. До речі, дуже було моторошно літаками літати, а я знав, що літаками етапують, там на обмін везуть. Після того, як вони інсценували оце, що збили літак з полоненими. Я зрозумів, що ми на обміні тільки аж коли в Білорусі очі розмотали. А так ви думали, що це буде просто черговий етап? Ну, були, звичайно, там трошечки не состиковки в моментах, коли це просто етап. Бо знову ж таки етапують всі, а тут вже військові були, ну, судячи по розмові, бо очі заплющені були, ну, судячи по розмові, були військові. То якось там, ну, дивні такі моменти були. І знову ж таки, всі дуже чемні були, вже нікого там не лупцювали. Ну, тобто всі ознаки обміну були. Бо вони дуже таку театральщину люблять робити, коли б треба. Як міг, цей первинно себе відмив. Знову ж таки, я тиждень відмивався, тільки до ладу себе приводив. Бо ти ж там, ну як можна помитися в холодній воді під тут таким струмочком за там хвилину-2 хвилини часу. У мене, як у ампутанта, привілегія була на 30 секунд більше часу. Вони казали, у вас там 2 хвилини, у Каліча 2:30. Тобто, що можна встигнути? А ти ще повинен ж поголитися за цей час, помитися, і ще, бо мило тільки там було, і ще якісь там щось попрати, встигнути. Ну, тобто, Що далі плануєте? повертатися в стрій, залишатися, повертатися. По-перше, в нас є база для цього, бо є там і служба інтеграції в Азова. Це служба, це таке наше ноу-хау, допомагає пораненим бійцям, байдуже, от, там, яка в тебе там група інвалідності, що ти можеш, як ти можеш. Для тебе знайдуть посаду. Все ж таки це людина і це єдиниця. Тобто не можна так просто бійця на вулицю викинути, там сам. Навіть якщо ти не захочеш, і в цивільне життя будеш повертатися, в нас і всякі програми там, по працевлаштуванню, там, по курси там, по бізнесу. Ну, тобто там хочеш підприємцем бути, ми тебе там допоможемо, навчимо там на курси якихось, там відправимо. Якщо хочеш працювати, там знайдемо тобі, там хочеш там якусь освіту здобувати, там допоможемо. Ну, йде така війна, тобто я поки можу бути чимось корисним, я буду корисним. Бо зараз кожна людина на вагу золота і потрібно робити все разом, щоб дійти до перемоги.